Виставку портретів добровольців відкрили в Івано-Франківську. Унікальні роботи, створені на передовій під час боїв та відпочинку, зможуть побачити усі охочі в обласній спілці художників. Згодом картини помандрують іншими містами України. Добровольці, це я маю честь сказати, це якась окрема каста. Люди різні бувають, але людина, яка пішла на війну добровільно, ви знаєте, це унікальне явище. Ми будемо ще про це обговорювати в історії. 110 зовсім юних та уже досвідчених героїв зображено на картинах харківського митця Сергія Пущенка. На звороті картин бійці залишили свої спогади та автографи, щоб таким чином залишити свій слід у історії, мовить автор. І додає, культура – невід'ємна частина війни. Найбільша зброя людства – це ідеологія, пропаганда. Це боротьба за наші цінності, бачення нашого способу життя власними очима. Не атомна бомба, а іменно культура. На картинах зображено чимало прикарпатських бійців. Зізнаються, що хоч часу на малювання було небагато, проте вклад батальйону в історію є неоціненним. Великий вклад, фундамент добровольчого чину в історію. Тобто це вже не викинеш, не стреш. Воно буде прикладом для наступних поколінь. І ці обличчя, ці погляди, ці постаті будуть прикладом для виховання наступних поколінь. На виставку завітало чимало добровольців, а також майбутніх митців, які охоче поділились своїми враженнями. У всіх картинах майже одна тема, майже в всіх картинах там портрети і, такі враження, що словами не можна пояснити. Це неймовірно цікаво, захопливо. Це досить цікаво, як для того, хто любить мистецтво. Серію полотен цієї виставки згодом зберуть у видання «Портрети добровольців на війні».